Всім доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Петро ФЕДАШКО, депутат Львівської обласної ради, а також юрист Олег Іванчина. На жаль, так сталося, що в Чернівецькій області, в Кіцманському районі, представники ТЗОВ «Корун» звернулися до райвідділу міліції з тим, що на їхніх орендованих землях зовсім невідомі люди збирають врожай. Саме з цього приводу пан Петро ФЕДАШКО більш конкретніше розкаже ситуацію, і Олег Іванчина, як юрист, прокоментує її. Будь ласка, пане Петро. Всім добрий день, шановні громадяни України, Львівщини. Недавно, пару днів тому назад, я стикнувся з одною дуже важливою проблемою. Я зрозумів те, що відбувається станом на сьогоднішній день в нашій країні, в нашій державі, в нашому законодавстві. Мені нагадали ті 90-ті роки, коли відбувалися ряд злочинних групувань, котрі діяли беззаконно і безпідставно. Станом на сьогоднішній день я ініціював цю прес-конференцію для того, щоб висвітлити свою думку, своє бачення в тому питанні, котре виникло особисто у мене, як депутата обласної ради, і що я станом на сьогоднішній день не в силі діяти в рамках закону і не в силі будь-що рішити в нашій державі, в нашому законодавстві. Ми маємо на сьогоднішній день Конституцію, законодавство, де приписані закони всіх для людей, всіх українців одинакові. Але, на жаль, воно відбувається все не так. Виникла наша ситуація, відбувалася в Чернівецькій області, в Кіцманському районі, працівниками райвідділу. На протязі 7 років створене підприємство орендувало земельні ділянки людей, жителів населеного пункту, де за договором було приписано: орендована земельна ділянка надається в оренду довгострокове користування фірмі «Корун», в котрій йдуть зобов'язання фірми «Корун» виплачувати майнові частки людям, перше, друге, вести відповідальні нормативні роботи щодо землі і раціональне використання тих земель. Після чого втрутилися туди інші структури бізнесові, так скажемо, люди, котрі зайшли в цю структуру, на цю селищну раду. І я зрозумів одне, розумієте, що при нашій державі, при нашому законодавстві не все можна просто так вирішити і добитися чогось. І, скажімо, мені, як депутату обласної ради, і щоб я не зміг доказати ці чи інші факти, котрі відбувалися в Чернівецькій області, не дуже це виразно. Я думав про те, що можуть прості люди, прості громадяни, без посвідчення депутата, без впливових структур, з працівників органів, зробити і дати свою раду в тому. Відбулися адекватні речі і дії. Почалося все з того, що в минулому році зловживанням сільського голови намагалися бути розірвані договори між людьми і фірмою «Корун». Після чого були підроблені ряд документів, була підроблена печатка підприємства, де, скажімо, пройшли ті чи інші дії, щоб фірма розпалася і перейшла власники в другі руки. Після моєго втручання була порушена кримінальна справа, де наголошувалося, що взяти під особистий контроль цю справу і провести розслідування, де йшлося чітка підробка документів, де були підроблені документи, де була підроблена печатка, де була, скажімо, допомога з сторони голови сільської ради. Я наголошую, це було Кіцманський район, село Борівці. І на протязі цього року ніяких дій не було виконано. Ні з правоохоронних органів, ні з місцевої влади. І, скажімо, от є наша Львівщина, зібралися тут журналісти, зібралися не всі, щоб говорити це питання і висловити це думку людям, правоохоронним органам. І є Чернівецька область, де я неодноразово намагався звернутися на телебачення,
де спочатку сказали журналісти, ми виїхали до вас, ми їдемо, ми зараз фіксуємо ці факти, ми будемо. Після чого мені в телефонному режимі пояснив журналіст, вибачте, мені перезвонив голова райдержадміністрації і заборонив виїзд до вас. Ми розуміємо всі, в якій ми країні живемо і до чого це йде. Тобто, якщо у нас в Львівській області все прозоро і відкрито робиться, і виїжджають і журналісти, і преса, і телебачення, то, на жаль, в інших областях йде все цілеспрямовано, все за вказівками голови РДА, все за вказівками начальника міліції, де виїжджали журналісти з місцевої преси, котрим теж заборонили виїзд. Де станом на сьогоднішній день, коли була відкрита кримінальна справа, результату немає ніякого. Люди зловживають тим і користуються цією можливістю. Де, скажімо, мені зателефонував дзвінок від жителів, що на вашому полі збирають врожай невідомі люди. Після чого я виїхав туди. По дорозі на Чернівці, це було п'ятниця, 28 число, 28 вересня, я зателефонував правоохоронні органи, правоохоронні органи Кіцманського району, котрі не відреагували. Після мого дзвінка на гарячу лінію 102 МВС України пішла реакція. Коли я прибув ще на місце, скажімо, події, на місце, де це все відбувалося, правоохоронні органи відібрали пояснення у двох комбайнерів, що вони тут роблять. Щодо призупинення дій, ніхто ніяких мір не приймав. На слідуючий день, в суботу, знову зателефонували мені люди, де я знаходився в місті Чернівцях, виїхавши на місце знову події. Знову починав телефонувати перевідділ міліції. Прошу вас прийняти будь-які законні дії, припинити беззаконня до вияснення певних можливостей щодо формування документації. Реакції було ніякої. Після другого повтору мого дзвінку на гарячу лінію МВС України виїхав наряд міліції. Виїхали два працівники, які приїхали не службовою машиною, а приїхали разом з сільським головою. І в тій ж машині знаходилися люди, скажімо так, звані другої сторони, які туди зайшли в цю структуру і обговорили ряд питань. Після конфлікту, який почав виникати на полі, де є відеоматеріали всі здокументовані, правда, вони, бачаюсь, там різні фрази прозвучали, цензурні слова. І після тих подій, що відбувалися на тому полі, коли мені було заблоковано автомобіль двома джипами невідомими людьми, котрі не випускали мене з автомобіля. Коли я звертався до працівників міліції, я кандидат в депутати до Верховної Ради, я депутат обласної ради, випустіть мене з цього автомобіля. Пройшовши там півгодини, вони дозволили мені вийти з цього автомобіля. Я веду це до того, що відбувається в нашій країні, що відбувається в нашій державі. І чому за півроку не реагують ні правоохоронні органи, ні прокуратура, ні міліція. Ніхто ніяких дій не приймає. Було таке, що, розумієте, водія мого наносили йому, скажімо, і моральні, і фізичні пошкодження, і йшли на нього. Було, розумієте, заблокований був автомобіль. Автомобілю не давали взагалі рухатися. Коли моє звернення йшло до працівників міліції, ви розбираєтесь самі. На моє запитання, чому ви не призупините будь-які дії для висвітлення тих чи інших моментів щодо документації на цю земельну ділянку, я пред'явив і показав всі договори, всю документацію. Розумієте, про що йдеться мова? Коли людина показує техпаспорт на машину, говорить, це мій автомобіль, а вони відбирають пояснення в другій стороні, а людина говорить, це мій автомобіль, і надає відповідь. Згідно статті Конституції 63, я відмовляюся давати будь-які покази. І працівники міліції не приймають ніяких дій. Ніяких. Вони встають і їдуть. Ви розбираєтеся самі, це ваше питання особисте. Після намагання втрутення мого в правоохоронні органи, той самий прокурор, до котрого я звернувся в суботу, який був на роботі, він мені пояснив, я не зобов'язаний від вас приймати сьогодні заяву, сьогодні субота є. Я кажу, люди добрі, це головна бомба. Ви втрутитеся чи ви не втрутитеся? Ви повинні відреагувати на ті чи інші дії. До чого я веду? Веду до того, що в нашій країні дійсно відбуваються незрозумілі речі. І завдячуючи, скажімо, місцевій пресі, місцевому телебаченню, пішли якісь резонанси.
Якби не журналісти, я думаю, що сьогодні те питання ніхто не піднімав і на сьогоднішній день його не цікавило. Не цікавило те, що піднімає питання депутат обласної ради. Цікавить те, що може тоді зробити простий громадянин України при нашому законодавстві. Відбувалися ряд чи інших подій, там, де приїхала друга сторона, скажімо, людей, котрі намагалися і намагаються захопити дане підприємство і зібрати цей самий врожай. Відбувалося те, що вийшов працівник міліції і пояснив, я маю право, згідно закону, згідно Конституції, надати вам відповідь в 3-денний термін. Якщо мені потрібно буде, то я вам надам відповідь в 10-денний термін. Тому що мені потрібно розібратися з документами. На наш запит, покажіть, будьте добрі, ту документацію, яка підкреслює ті чи інші риси, що це є власники цієї землі. Ніхто ніяких документів не пред'явив. Нікого не було. Вони нічого нам не показали. Вони відібрали матеріали і чітко сказали, ми вам надамо офіційну відповідь. 10-денний термін. Було таке, що працівник міліції, майор в формі, намагався вирвати камеру. Наніс пошкодження моєму товаришу, пошкодження відеокамери, наніс удари особисто на нього. Це все зафіксовано в камері, можливо, якість, скажімо, можна розібратися, можливо, не можна. Але факт того, що це все відбувалося і відбувається на сьогоднішній день незрозумілі речі. Незрозумілі речі працівників міліції, прокуратури, місцевої влади. Зі мною присутній, скажімо, мій колега, мій помічник Іванчина Олег. Я надіюся, він зараз покаже всю документацію, всі заяви, що були скеровані правоохоронні органи, котрі були зареєстровані, котрі, на жаль, на сьогоднішній день відповіді не відбувалося, не надали ніякої. Він покаже документи, котрі затверджують те, що дійсно фірма «Корун» є товариство з обмеженою відповідальністю, в котрій зареєстровані ті чи інші земельні ділянки, на котрій є право розпоряджатися фірмою тими земельними ділянками. І згідно договору, згідно Конституції, ті земельні договори мають право тільки розриватися в судовому порядку за двох моментів, якщо йде невикористання раціональної землі і невиплата людям. Йшлося зловживання, що додам і сільського голови, так як я наголошував. Заходить сільський голова, Держкомзем, реєструє договори, котрі завірені новою печаткою. Де, скажімо, той самий голова, два в одному. Він, як і підприємець, він такий сільський голова, де викупна сільська рада. Де сільська рада, він в ній знаходиться, але приміщення його, де він платить оренду, де, скажімо, працівники школи, котрі готують харчоблок для дітей, так само, що готують і, скажімо, його підлеглих. Ви розумієте, тобто є маса обурення людей села, є обурення району, і де ніхто не має ніяких впливів і ніхто не може нічого зробити. Відбувалися такі дії, що ми не могли доїхати до цього села, тому що молоді люди, невідомі, невстановлені особи, перекривали дороги джипами. Стало вало 2 машини поперек і нікого не пропускали. Іде маршрутка, не від'їжджають, пропускають. Ми намагалися проїхати, нас не пропустили. Ми заїжджали з декількох сторін населений пункт. Зі всіх сторін було перекрито. Ведеться мова про те, що сьогодні збирають врожай, сьогодні розпоряджаються тими землями, проводять неадекватні дії. І я, як, скажімо, як житель України, як громадянин України і депутат, і я не в стані щось зробити, будь-що вирішити в тому питанні. Що можуть тоді прості громадяни України в тому законодавстві жити? І що ми чекаємо від нашого суспільства і від наших інвесторів, які мають зайти в Україну і піднімати економіку і наповнити бюджет? Від нас відвернуться всі при тому законодавстві, при тому поведінці, що відбувається станом на сьогоднішній день. Я би просив характеризувати ще ті чи інші дії свого товариша, колегу. Олег Іванчина, юрист. І, зокрема, я нагадаю, що всі події відбуваються в Борівецькій сільській раді. Це пан Петро ще не сказав. Будь ласка. Фактично, я би хотів розпочати з того, що дійсно існує конфлікт на території Борівецької сільської ради. Є товариство «Корун»,
де є конкретно визначені власники, і ці власники на праві договорів оренди, які укладені на 20 років, вправі використовувати орендні земельні ділянки, площа їх сягає більше 300 гектарів. І 255 договорів, які є зареєстровані в Держкомземі, відповідно набрали чинності. Дійсно, конфлікт є між двома структурами, які хочуть, скажімо, заволодіти цим підприємством, а також правом користуватися цим підприємством і цими земельними ділянками. Наше бачення, вірніше, наша мета сьогоднішньої прес-конференції – повідомити не те, що там нюанси є, як хто розбирається, як з ким хто свариться. Проблема в тому є, що з січня місяця 2012 року про цей конфлікт відомо як держадміністрації, тобто як виконавчій, так і правоохоронним органам влади. І проблема не вирішується просто, скажімо, за мовчазної згоди. Інформація про те, що є договори, є конкретні власники і є конкретні орендарі, держава у особі правоохоронних органів, і не тільки Кіцманського райвідділу міліції. Про це відомо, як сказав Петро Васильович, ще в березні місяці 2012 року була порушена справа по статті, частині 3 статті 358, тобто підроблення документів. Відомості про договори є в цій кримінальній справі, відомості про те, що деякі, скажімо так, на сьогоднішній день правоохоронним органам встановлено, хто саме підробляє ці документи. Однак до сьогоднішнього дня власникам, чи, скажімо, законним користувачам не надається можливість вільного доступу до свого права користування цими ділянками. Я не знаю, чи надавати всім документи. От я взяв з собою кілька договорів оренди. Як ви побачите у цьому відео, конкретне питання, яке я намагався вияснити працівників міліції, ми прибули на місце і там комбайни збирали сою. Я ставлю пряме запитання працівникові міліції. Шановний працівник міліції, ви як орган влади, я 10 хвилин тому показав вам договори оренди, а також надав перелік договорів оренди, які є зареєстровані в Держкомземі. Я стверджую, що право користування цією земельною ділянкою належить лише товариству з обмеженою відповідальністю КОРУ. Ви бачили всі ці документи. Я стверджую, що ці люди, які тут є, які збирають цей врожай, діють незаконно. Прошу вас, в межах ваших повноважень, перевірте та встановіть ці факти. Розумієте, таке речення, що я говорив не з працівником міліції, а з якоюсь людиною першого рівня, не такого низького. Я не знаю, як от мають люди добиватися, коли, ну скажімо так, я продовжую, ми так з години повоювали, в кінцевому результаті ми дійшли згоди, що йдемо таки друга сторона, яка фактично збирається врожай, надасть документи, на підставі яких це робиться. Ми постояли годину, працівники міліції закрилися, вийшли і сказали, так, ми перевірили документи, так, вони мають право користуватися цією земельною ділянкою, але вам їх показати